нашла его по звездам. Думаешь, мы не вечны? А мы будем жить, как небо. Остается мир, о котором я не знала до тебя, о котором я не знала, не любя. Я нашла его по звездам. Thank you.
Давали довідку взяти, так? Да? Звали же цю красоту? Так. Я. Георгій. Завтра прийде, розвідує, достаю цю бумажку. Вона завтра прийде, в понеділок, завтра субота. Прийде завтра, вона їде на Знайти свого Георгія, фотографіювати. Красивий мальчик, спортивний. Одягайтеся, і бабушка теж. Бабушка теж одягається. Все, виходьте туди. Вже ні. Ви туди виходьте біля пальмочки. Папа хотіє біля пальмочки. Опа, отлично. Возле пальмочки. Мама біля пальмочки. Це буде завжди. Добре, хорошо. Возле пальмочки. Мама перша виходить. Поздравляйте, ви цілуйте, ви знімайте ліки на нас. Це вже на шариках полиця, шарики щастя, так? Сразу буде? Так, поздравляю вас. Да, не бойся. Вот так вот, да, вот. И на нас смотрит. Сюда. Вот, на Сашу, на меня не надо. Так. Давайте все с семьей. Так. Улыбайся в камеру. Так, сюда, сюда. В камеру. Все, молодцы. Все, выходи наверх. Да, они в пальто возьмите, пожалуйста.